Співаки з великою душею. 18 українських виконавців приєдналися до 7-го благодійного концерту «Дуети з зіркою». Павло Зібров, Камалія Лау та ще багато відомих артистів заспівали у дуетах з дітьми з особливими потребами. Чи хвилювалися зірки перед виходом на сцену та які настанови давали своїм підопічним – подробиці далі. Виступити на сцені Жовтневого палацу разом із відомими українськими виконавцями змогли 20 діток з особливими потребами. У Києві відбувся великий весняний концерт благодійного творчого проєкту «Дует із зіркою». Це все ж таки 6 сезонів вже пройшло «Дует із зіркою», і кожен раз вони йшли по наростаючі. На мій погляд, чим знаковіше, чим більше можливості, чим більше зал, більше учасників, тим більше ми даємо можливість людям ознайомитися з цією ідеєю. А ідея головна яка? Допомога дітям з особливими потребами. Разом із хворими і дуже талановитими дітьми на сцену вийшли 18 представників українського шоу-бізнесу. Це і Альоша, і Діма Коляденко, і Лаут, і гурт «Лісапетний батальйон», і багато інших. Кожен виконавець мав свого підопічного. Співак і композитор Олексій Сагаловський розповідає, що на такому заході виступає не вперше, і більшість його вихованців дружить з ним і надалі. І мені здається, що всі люди, які вважають себе великодушними людьми, ну, від слова «велика душа», вони так или иначе, в общем-то, должны, вот просто от слова «должны», они должны принимать участие и помогать тем людям, которые нуждаются в их помощи. Дівчина, з якою Олексій цього разу вийшов на сцену, розповідає, що перед виступом не хвилюється, бо відчуває потужну підтримку свого наставника. Рада, так. Ми з Олексієм давно знайомі, і ми були і на конкурсі, він був членом журі, ми вже давно знайомі, тобто він якби, ну, ми з ним хороші відносини. Разом із Камалією на сцені виступала юна танцюристка Ярослава. Я зараз не сильно переживаю сьогодні, тому що я не перший раз виступаю. І взагалі я не сильно переживаю іноді. Іноді переживаю, тільки якщо якісь такі великі, серйозні виступи, великі сцени. Своїми підопічними також пишається Павло Зібров. Розповідає, з 9-річною Софією працювати – одне задоволення. Не волнуюсь. Все ж, я ж... Всегда пою, и уже все волнования уже перешли в другую. А я уже не волнуюсь, потому что я всегда знаю, что уже нужно петь. Я уже не маленькая и знаю, как петь. Славна дівчинка, придумала її, там за високо трошечки було, вона придумала свою мелодію, але дуже гарно вписалася кусочок мелодії, головне, щоб тональності, красивий тембр. Мелодійна, танцює на сцені, ручками, ну актриса просто. Співзасновниця громадської організації «З теплом у серці», яка допомагає дітям з особливими потребами, розповідає, що участь у таких заходах для дітей є і святом, і кроком у краще майбутнє. Діти дійсно вони побували на сцені, вони відчули, що це таке, в них, що вони теж можуть, це їх... Якби їм дає поштовх до подальшого життя. У 2019 році у дуеті з Тарасом Тополею співав хлопець, якого також звуть Тарас. Окрім хвороби, хлопця спіткало ще одне горе. Коли йому було 10, померла його мати. Пісня стала його єдиною відрадою, а Тарас – справжнім другом. Виступав з лідером гурту «Антитіла». Спасіба Тарасу Тополі, моєму лучшому другу, моєму лучшому брату. Моєму близькому чоловіку. Усі партнери благодійного концерту «Дует із зіркою» переконують, що до доброї справи можуть приєднатися не тільки зірки. Компанія «Марка» безкоштовно для дитячого свята привезла з Харкова освітлення. На самом деле, любой абсолютно человек, любой гражданин нашей страны может помочь ребенку, если финансово, то просто сделать ему праздник, сделать его счастливым. Подобные дети, это как в нашем обществе это как ангелы, которые пробуждают в нас доброту, милосердие, толерантность, заботу. И это очень важно, это деятельность в этом направлении. Більше діток стали щасливішими. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.